6 років тому я працював радником з питань оборони у місії США при НАТО. Я дуже добре пам'ятаю момент, коли я почув новини про російську агресію в Криму. Я брав участь в нараді Північно-Атлантичної ради, яка проводилася в неділю. 6 років тому я працювала в посольстві США в Москві у політичному відділі. Коли я і мої колеги почули тривожні новини про Крим, ми одразу почали аналізувати дії Росії і як вона намагалася виправдати свою незаконну поведінку. 6 років тому я був прес-атташе у американському посольстві у Варшаві. Я пам'ятаю, як мої польські колеги та друзі хвилювалися, як Росія окупує Крим, якими можуть бути її наступні кроки. 6 років тому я була заступником директора Офісу запитань Східної Європи у Державному департаменті США у Вашингтоні, який піклується політику стосовно України. Ми з колегами розпочали дискусії з посольством України у Вашингтоні, з союзниками та партнерами, і також внутрішні обговорення з іншими урядовими агентствами США. Щодо того, як Сполучені Штати та світ можуть підтримати Україну у той критичний момент. 6 років тому ми усі зрозуміли, що Росія грубо порушує права людини у Криму. Що Росія ігнорує міжнародні норми, порушуючи територіальну цілісність України та суверенітет. Що Росія становить загрозу мирному порядку в Європі. Що той жахливий час для України, для демократії, для стабільності у світі вплинув на нас та також на наших колег таким чином, що ми почали шукати можливості служити в посольстві США в Києві на наших сьогоднішніх посадах. Для нас це честь бути тут сьогодні, в Україні, працюючи пліч-о-пліч з українцями. Заради підтримки демократії, суверенітету та територіальної цілісності України проти російської агресії. Працюючи над питаннями від співпраці у сфері оборони до боротьби з дезінформацією та зміцнення економіки в Україні. І сьогодні ми разом з народом України вкотре заявляємо: Крим – це Україна.